символічна глиба, мільйонна тонна вугілля, яку шахтарі ДТЕК шахтоуправління Першотравенське видобули для теплоелектростанції України. Це событие приятное вдвойне, потому как второй год подряд. А второй год это уже традиция. Шахтерская славная традиция. Аби досягти таких виробничих результатів, компанія ДТЕК в 2018 році інвестувала в підготовку нової лави понад 30 мільйонів гривень. Ці кошти дозволили шахтарям працювати не тільки з високою продуктивністю, але й безпечно. Ми придержувались планів, працювали чітко. Кстати, хочу відмітити, без одної аварії. Ну, це, звісно, все робиться благодаря колективу, яким я руковожу. Звісно, люди, які всі в одной упряжке, скажем так, в цепочке. Это ВШТ, УКТ, монтажники. Все это одно целое. Вот результат налицо. Мільйон тонн однією дільницею – вагомий внесок в енергетичну незалежність країни. До кінця року шахтарі першої дільниці видадуть на гора 1 022 000 тонн. А весь колектив ДТЕК шахтоуправління Першотравенське – понад 3,8 мільйона тонн чорного золота.